Сьогодні я буду закривати салат з капусти на зиму. Для цього нам потрібно 200, я купила таку велику головку капусти, зимня, білокочана зимня капустка, щоб була. А також помідорків кілограм, сливочки взяла, щоб була тверденька, щоб воно каша потім не була у салатику. Морквочка відварена, пів кілограма. Ротундочка і перець по 300 грам, 600 грам тут є всього разом. І червона цибулька пів кілограма. А також нам потрібно оцет, олія, цукор, сіль, перець горошком і лавровий лист. Капустку зараз я буду шинкувати. Так, поздовж тоненько кочанчик відрізати, ці всякі прожилочки так само відрізати. І капустку я вам можу порадити, що беріть зимню, любий салат, який ви будете робити, зимню. Бо навіть ви зробите всі продукти так, як покладете, буде як літня, не зимова капустка. Вам все буде м'яка, вона зовсім не буде добрий салат. По рецепту йде 2 кілограми капустки, але я завжди беру 200, 200, 250, так навіть переважують мені, щоб зважити так. То той 100 грам, 150, там, чи стільки, йде на кочанчик, на всі відходи, бо то ж все одно є відходи. І тому так і виходить, що потім вийде 2 кілограми настоящих. Помідорки я брала сливочки, бо тут тверденька моя шкірочка, щоб воно потім не розрізало в своєму салатику. Я завжди буду такою, відрізаю цей хвостичок. І різати напополам. Якщо у вас тут є серцевинка, є така біла, тут в мене гарненька. Чуть-чуть лише є. Чуть-чуть цю серцевинку треба відрізати. Я так відрізаю. Трошечки, щоб цього білого не було. І так дольками, такими не дуже маленькими, щоб, і такими, щоб промаринувало все потім вам. Отак тут 4. Маленька помідорка, але на 4 дольки так перерізало все. І тут так само серцевинку відрізати цю. І так само буде всі так зробити. Більша помідорка на більшу частину буде. Але не дуже грубі, не дуже тоненькі робіть, щоб воно якось добре було вам. Цибульки я взяла пів кілограма червоної, так щоб гарно було в салатику. Так само цю цибульку тонесенькими гріночками, якщо буде маленька. Але це вона така і маленька, і середня. І то її на пів кільця треба різати. Тоненькими-тоненькими снізочками треба буде різати. То для цього салатика можна і білу. Якщо ви маєте свою цибульку, то не обов'язково вам купити, там, наприклад, пів кілограма цієї цибулі. Кладіть біленьку цибульку, так само зробіть, як цей рецепт, до цього рецепту, але просто буде біленька. Я просто поклала червоненьку, хочу покласти, щоб воно було гарний салатик такий. І цибуля ця червона, вона має ніжна, не така гірчитна так сильно. Перчик і ротундочку треба очистити від цих всяких корінців, від зерняток. Ну, тут можна брати і 600, 700 грам, як візьмете там трошки лишніх, бачите, це зараз дивіться, скільки тут є цього всього різного, кісточок і цього всього різного. То треба буде це все очистити і на соломки різати. На цей салатик можете брати чи ротунду, чи тільки перчик, як ви собі хочете, комбінуйте так само по половині, хочете лише тільки одне щось, хочете тільки жовті там ротунди, чи жовті перці, чи червоні все, як ви собі побажаєте, чи зелені бувають такі перці, можете зелених, темних покласти, теж гарно буде і красиво, тобто зелений перець має свій теж смак. Ну от бачите, ротундочка зверху, та вона дуже гарна, а всередині, бачите, чуть-чуть підгнила. То я буду замінювати, тому я і ви так само купляйте більше тих 100, 200, 300 грам, беріть більше, щоб воно, бачите, це не бажано класти у салат. Воно ж таке вже буде бродити вам чи там мені, треба викинути це і все. Тоді беріть собі, замінюйте вже другий перчик чи ротундочку, тому і купляйте завжди, чи всього, чи помідорок там 100, 200 грам, 300 різних, чи різного, що ви будете на любий салатик робити, завжди купляйте трошки більше, щоб воно вам було запас, щоб ви могли замінити. Моркочку я відварила до готовності, а також цей салатик можна класти і сиру в моркву. Хочете, беріть отак, як кришу гріночки, можна соломками такими кришити, можете кубики. Як вам собі подобається, що от такі тонесенькі соломки я роблю? Хочете, можете там трошки так, ви ж собі робите той салат. Вас ніхто не, ну, не, вам нічого не скаже, що, чому ви так зробили чи як. Як ви собі побажаєте, так і сім'я буде рада, що ви зробили салат який. Головне, щоб хтось зробив. Якщо будете брати сиру морковку, то її треба буде терти на велику терочку, ту довгеньку таку. То вже тоді
така буде, а вже соломкою вона тверда буде. Не знаю, щоб теж не постріляла вам в салаті, щоб вона промаринувала все добре. Тож соломки, бачите, такі величенькі, то морква буде тверда, сира. Капустку накришила такі соломки різні, отак, щоб воно було менше того корінчика, такі м'якенька капустка. Тепер буду додати. Тут є морквочку. Накришила, все нам перемішувати. Морквочку накришила такими соломочками. Перчик і ротундочку, бачите, як красиво в мисочці. Перчик і ротундочку теж такими різними соломочками накришила. Воно красиво буде і смачно. Добавку. Теж висипаємо сюди в мисочку. Так, тепер що? Тепер цибулька. Цибулька, дивіться, яка красива. Цибульку накришила тонюсенькими такими полуколечками, колечечками такими. Теж сюди буду всипати. А також помідорки. Помідорки такі долечки, маленькі, тоненькі. Все, теж є це гарно. Буде все. 200 грам. Олійки лею рафінованої, стаканчик. Оце 250 грамовий стакан, 9%. 9%. Цукор, 7 ложок з гіркою столових. Цукру, у мене 7 ложок з гіркою столових, а якщо вам буде трохи заквасне, то ще можете пів ложечки чи знаю чи. Ну, ложечка, напевно, забагато буде. Ще трошечки по смаку додати. Також додаю 2 ложки столових без гірки солі кухонної, звичайної. Перчик мелений можна давати по смаку. От пушечку чи більше. Це просто собі я для себе так завжди кладу. А то й горошинками на низ буду класти. Це тепер треба гарно перемішати ручками, щоб не пірвали там морквочка варена, щоб вона не подерлася нічого, щоб вона якусь форму мала хоч ще трошечки. Це все гарненько перемішуємо. Помідорки так само якісь хоч вид мали, ще не зварилися, вже ми їх руками помнемо. Капустку я перемішала і тепер на півгодинки хай вона постоїть трошки. Але за півгодинки ви хоч 2-3 рази прийдіть і потрошечки перемішайте. Потрохи перемішайте і то, щоб сок був хоч трохи, бо в баночці треба цю капусту буде заливати цим соком. Капустка промаринувалася, я приготувала баночки. На низ у кожну баночку я буду класти лавровий листочок і кілька горошин перцю. Просто звичайного перцю. Тепер я буду накладати рукою цю капустку. Набивати так, щоб вона зовсім не було так мало її. Розклала я вже в баночки літрові, вже вийшло 5 баночок, отак залила і весь сочок, що там буде з капустки, скільки поміщається, лийте, то чуть-чуть, десь 2 ложечки лишилося у мене. І це зараз буду класти в духовку, у холодну духовку буду класти на 30 хвилин на 160-165 градусів. Баночки вже простерилізувалися. Так як завжди я місто 30 простерилізувала 40 хвилин, 35-40 хвилин. Поклала їх на кришечку. Зараз буду їх укутувати. А якщо ви будете робити у тазику, чи в мисочці, чи десь якомусь що з водичкою, то ви маєте бажано, щоб від кипіння води у тазику, наприклад, щоб стерилізувалося добрих 50 хвилин, так щоб кришечка була вже гаряча вам. Тоді вже ви рахуйте, що воно буде добре вам стерилізоване, бо тут все сире, тому треба так що якось бережно робити, щоб воно шкода нашого труда. Тепер я буду укутувати, такого зверху якесь стареньке полотенечко поклала, бо може десь жирок є. І зверху мою курточку таку пуховичка, напевно, таке треба все разом. І гарненько його, воно буде день-другий, день то добре, півсутки гаряче буде добре, гаряче. Це вже точно вже простерилізується, хай хто що вже не каже. Якщо у вас буде стерилізуватися у баночках на плітці, водички, то ви можете, плитка може посудина якась глибша у вас буде, бо ще щось, то ви можете і 40 хвилин стерилізувати. Побачите, якщо кришечка гаряча зверху, то вже навіть вам не треба тих 50 хвилин стерилізувати. Дивіться, як там вже у вас пристосовується до своєго там закрутки своєї, як де ви там що крутите.
Салатик я принесла вже у підвал. Наклеїла я такі ціннички свої любимі, ті кеточки, що там уходить. То у нас є, це салат з капусти з вареною моркою. Є на каналі теж салат похожий, теж з зеленими помідорами із капусту. Але тут там морква терта, а тут є морква варена. Ну, тут трохи схожий. Подивіться відео наше. Пишіть, які любите ви рецепти з капусти. Записуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, пишіть коментарі. Діліться своїми знайомими, друзями, рідними, щоб наші відео теж дивилися, записувалися теж на наш канал. Дякую, що ви дивитеся. Смачного вам!